Ми вже неодноразово було у нас змагання вирішити це питання. На сьогоднішній день вже майже рік і 9 місяців триває процес реорганізації цих фондів. Попереднє узгодження і урядом цього законопроекту є. Ми на наступному засіданні розглянемо даний законопроект. Я дуже прошу включити його до порядку денного, який завтра проект буде розглядатися на засіданні Верховної Ради, що все ж таки ми вирішили це питання. І щоб застраховані особи і роботодавці свої кошти направляли не на отримання трьох фондів, які зараз, а одного фонду, що всі соціальні виплати, страхові виплати, вони були забезпечені. І в 2017 році вже один фонд соціального страхування вирішував це питання.